На бронепоїзді до Росії північнокорейський лідер Кім Чен Ын приїхав до Владивостока, щоб зустрітись із президентом Володимиром Путіним. Свій рідний Пхеньян він полишав помпезно. Проводжати його прийшли сотні людей із штучними квітами в руках. На бронепоїзді в Росію тричі приїжджав батько північнокорейського керманича Кім Чен Ир. Відомо, що в того була аерофобія. Батькову традицію наступник вирішив не порушувати. У розпорядженні Кім Чен Ына аж 7 вагонів, а локомотив, який їх тягне, російський. Першу зупинку лідер КНДР зробив на кордоні, на станції Хасан, щоб відвідати будинок, споруджений на честь його діда Кім Ір Сена. Тут корейського очільника зустріли вже російські діти в сарафанах та кокошниках і дівчинка у радянській шкільній формі. Після короткої зупинки потяг із Кімом рушив далі до Владивостока. На перон лідер КНДР сходив спеціальним трапом, а тоді сів у власний лімузин, який у місто доправили літаком. Під звуки російської «Катюші» у супроводі 1,5 десятка охоронців північнокорейського лідера повезли в резиденцію. Із Путіним Кім зустрінеться завтра на території місцевого університету, який розташований на острові. Це місце обрали корейці, які побоюються замаху на свого лідера. Під час саміту політики обговорять співпрацю своїх країн, які обидві опинилися під міжнародними санкціями. Оглядачі вважають, що Кім Чен Ын зумисне зустрічається з Путіним, щоб виторгувати більше преференцій в американського президента. Дональд Трамп тисне на північнокорейського лідера, вимагає відмовитися від ядерної програми.